Из міста Лиман Донецької області. Ми приїхали з міста Ізюма Харківської області. Донецька область, город Бахмут. Дуже важливо, бо дуже важко. Нема свого житла, зйомне житло. З роботою дуже важко. Так, на сьогодні робить. Неправда, нам дуже приємно. Перший раз от бойових дій я з Донецька уїхала. Перший раз пускаю до мене так. Так, хороший, да. Спасибо. Ну, как бы, знаете, спасибо. Дуже важливо. Дуже. І ми вам дуже вдячні, що ви йдете нам на зустріч і щось допомагаєте. Ми вдячні всьому. Важливо, тому що на ВПО немає, ні роботи немає, гроші немає. Дуже важливо. Спасибо вам большое. Дуже дякую за допомогу і польському народу, який нам допомагає, а ми тут будемо чекати перемоги. Слава Україні! Сахар, паштет, сельдь, манчжоусы, еще одни анчоусы, зубная паста. Гулять так гулять. Масло. Сахар, а это что? Кукуруза. Дякуємо польському народу за допомогу.